За відставку міністра інфраструктури Владислава Криклія, наближених до нього осіб та знищення корупції у сфері дипломування моряків. З такими вимогами у кількох українських містах відбуваються акції моряків, незгодних із діями влади. Розповідають, нині, щоб підтвердити свою кваліфікацію, кожні 5 років мусять платити захмарні суми, що сягають кількох тисяч доларів. Тому вирішили акціями протесту висловити свою незгоду. Протест у столиці відстежує кореспондентка «П'ятого» Олена Рибінська, і вона на зв'язку зі студією. Олено, скільки ж людей прийшло на акцію та у чому ще наголошують? Женю, зо 20 моряків прийшли нині у Київ під стіни Міністерства інфраструктури. Нині вони вже зайшли усередину, аби донести до міністра Владислава Криклія свою заяву та свої вимоги. Протестують в першу чергу проти нього та наближених осіб до очільника відомства. Кажуть, що вони буцімто причетні до корупційних злодіянь довкола підтвердження кваліфікації моряків. Зокрема, дану процедуру моряки проходять що 5 років, таким чином підтверджуючи свої знання та уміння. Раніше, до 2017 року, моряки кажуть, це вартувало однієї суми, нині ж у 10 разів більше, і сума це не у гривнях, а у доларах. Але не усе було би так просто, якби це були б просто гроші. З'явилися певні агенти та певні клуби, як кажуть моряки. Тобто це установи, де ви приходите, здаєте державні іспити, потім отримуєте сертифікати і дипломи. Але, за словами моряків, зараз їх просто завалюють, так би мовити, на екзаменах, аби вони знову і знову приходили і здавали нормативи. І так само залучаючи агентів. Тобто сам ти не можеш прийти, кажуть моряки, і здати, а потрібно залучати агентів, які беруть оці баснословні суми. Адже, кажуть, у казну йде одна сума за іспит, а от уже завдяки агентам ви можете і отримати свій сертифікат, але доведеться викласти чималу суму. Пряма мова далі. Этих тренажерных центров, в которых мы это делали, было очень много. Сейчас их сузили искусственно. Сделали, ну как свои центры, в которых подняли цену в 10 раз. А те, которые работают по старой цене, их ограничили их доступ к государственному реестру. Ты можешь подтвердить 3 способами. 5 лет проработал в должности, сдав экзамен, либо подтвердив свою квалификацию независимой комиссии. Я постоянно работаю в должности, должен еще здесь сдавать экзамены и за это платить деньги. Як сказали нам моряки, раніше таких центрів було вдосталь по усій Україні, нині вони є обмеженими. І, зокрема, оті центри, де працюють так звані агенти, які за окремі великі суми доларів допомагають скласти та вирішити питання із підтвердженням кваліфікації своєї, отримання дипломів, то ті центри, які працювали до цього, нині майже неправомочні, адже вони не мають доступу до державних реєстрів морських, власне, і отримати документи вони там не можуть. Тож, змушені йти через приватних осіб і вирішувати такі справи. І кажуть моряки, що в них доволі обмежений час на складання іспитів, і якщо ти з першого разу його не здаєш, то потім є певний термін, через який ти можеш його заново пройти, але відпустки у моряків закінчуються так само, як і гроші. І вони кажуть, що це просто здирництво, до якого, за їхніми словами, причетний міністр інфраструктури. Пряма мова. Ці клубні центри мають виключне право реєструвати і вносити номера сертифікатів в державний реєстр, де знаходяться всі сертифікати моряків. Всі, що не війшли в клуб так званий, да, які не підписали умовний договір, центри, да, бо їх схвалених, їх близько 20, якщо я не помиляюсь, схвалених міністерством, так, на всю Україну. Але є особливі, так звані клубні центри, які є виключними, і вони мають перевагу із-за того, що туди йдуть моряки, і вони вимагають від них захмарні кошти.
Тож нині моряки понесли звернення до Владислава Криклія, очільника Мінінфраструктури. Також вони будуть звертатися до Верховної Ради України, аби ухвалили зміни до закону, до кодексу мореплавства щодо відміни іспитів, якщо у вас є морський стаж. Тобто, якщо моряки постійно у роботі впродовж останніх 12 місяців, щоб іспит вони не складали, кажуть, усе це згідно із міжнародною конвенцією мореправства, яку ратифікувала Україна ще в 90-х роках. Що буде далі, поки невідомо. Знаємо точно, що в інших містах, зокрема у Одесі, буде перекриття автошляху, аби моряків почули у відповідному міністерстві. Поки у нас все, ввечері вже розповімо детальнішу картину всеукраїнської акції протесту моряків. Женю.